в моєму щоденнику про те, що Україна переживає складні часи. Але як не було складно, моя сім'я, моя родина, ми всі в Україні. Тому що ми потрібні тут. Тому що ми розуміємо, що хто, як не ми, нам треба продовжувати працювати, виховувати дітей, піднімати покоління, яке підростаюче. І в цьому майбутнє нашої країни. Це психологиня Кропивницького центру реабілітації для дітей з інвалідністю читає свій щоденник стійкості. Це проєкт, який впроваджують задля підтримки українців, збереження їх ментального здоров'я та об'єднання через особисті історії, розповідає директорка центру Лілія Місюня. Люди можуть написати, все пережити, в чому, що їх тримає, в чому їхня стійкість, і викласти на платформу, де всі українці можуть прочитати, взяти приклад, можливо, якщо потрібно, ну, теж використати ті рецепти стійкості, можна сказати, рецепти стійкості для власної підтримки. Каже, проєкт розпочався 25 жовтня, триватиме місяць. Кожен українець може поділитися власною історією стійкості, завантаживши її на інтернет-платформу. Заходити на платформу «Щоденник стійкості» і там, слідуючи інструкціям, можна викласти або свій рукопис, або набрати, як це можна не обов'язково писати, можна набрати на комп'ютері чи ноутбуку, як вам зручно. Це можна зробити вдома, це можна зробити на робочому місці, або ну, зібратися отак от групкою. І це буде такий щоденник з зібраними всеукраїнського масштабу, з зібраними історіями наших українців. Записування переживань і думок на папері допомагає зменшити емоційне навантаження, проаналізувати ситуацію та знайти рішення. Також знижує рівень стресу та покращує настрій, говорить психолог Олександр Ожегов. Я написав щоденник життя стійкості для того, щоб переосмислити ті події, які відбулись в моєму житті. Бо коли ти викладаєш свої думки на папір, то ти по-новому переосмислюєш те, що відбулось. І приходять нові думки, нове переосмислення. Кожна завантажена історія, говорить керівниця центру, стане частиною великої мережі підтримки людей. Наповнювати платформу щоденниками стійкості можна до 25 листопада. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.